Добрий день, мене звуть Євгеній Чернюк, я керівник Борисовської клініки з первинної допомоги. Ми вже давно співпрацюємо з лікарями з Латвії, Олафом Ліберманісом і Мартісом Малзубрісом в плані лікування наших бійців, в плані евакуації, логістики і так далі. Ця війна показала, що вкрай необхідні трошки новий підхід до лікування бойової важкої травми, а саме мікрохірургічний підхід. І це підтверджує сьогоднішній захід, на який нас люб'язно запросили, і ми приймаємо участь. Але щоб це виконати, треба обов'язково навчання. Навчання спеціалістів, навчання травматологів, навчання хірургів, челюстно-люцевих хірургів, основам мікрохірургії. Тому є така ідея створити в Україні науково-практичний центр реконструктивно-відновної мікрохірургії, де окрім операцій з використанням мікрохірургічної техніки буде на постійній основі проводитися навчання спеціалістів мікрохірургії. Це дуже важливо, я знаю, це є в багатьох країнах світу, але в Україні такої ідеї немає. Так, є мікрохірургічні центри, є у нас дуже гарні мікрохірурги, але всі вони розрознені. Тобто немає такої школи, активної школи, яка буде залучати спеціалістів і навчати. Тому ми зараз розробляємо цей проєкт, сподіваємось на допомогу над інвесторами, щоб відкрити отакий науково-практичний центр мікрохірургії в Україні. Дякую.